вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Україна може сподіватися на подальшу плідну співпрацю з МВФ та отримання 15-мільярдного кредиту. Як поводитися на льоду і як рятуватися, якщо ви опинилися під кригою, вчили працівники управління МНС України в області. Копії документів і світлин польської дипломатії від початку ХХ століття можна побачити на виставці у Тернопільській картинній галереї. Конституційні зміни в Україні повинні враховувати в першу чергу розпочату реформу судової та правоохоронної системи. На цьому наголосив глава держави Віктор Янукович під час зустрічі із головою Венеціанської комісії Джанні Буккікіо. Говорили про оновлений кримінальний процесуальний кодекс, а також про перспективи розвитку місцевого самоврядування. Пріоритетами роботи Конституційної асамблеї, на думку президента, мають бути гарантії прав людини та громадянина. Докладніше у сюжеті. Судова та правоохоронна система мають забезпечувати ефективний та незалежний захист прав і свобод людини. Це повинні враховувати зміни до основного закону України, над якими працює Конституційна асамблея, зауважив Віктор Янукович. Орієнтиром у цьому питанні для України є рекомендації Венеціанської комісії, зокрема, європейські підходи доступу до судової професії, механізми закріплення гарантій незалежності суддів, утвердження дієвого та ефективного суддівського самоврядування. Відзначив глава держави і прогрес у реформуванні правоохоронної системи, зокрема, оновлення кримінального процесуального кодексу та закон щодо діяльності прокуратури, який обмежив повноваження відомства. Не слід сприймати ці зміни як кінцевий результат реформи прокуратури. Ми беремо до уваги рекомендації Венеціанської комісії і впевнені, що ми знайдемо необхідні рішення найближчим часом. Деякі з них, можливо, будуть компромісні. Тому комісія по реформуванню прокуратури і адвокатури, вона не припинила свою роботу, вона продовжує працювати і опрацьовує пропозиції щодо комплексного реформування системи органів прокуратури відповідно до загально визнаних міжнародних демократичних стандартів. Голова Венеціанської комісії Джанні Буккікіо своєю чергою зазначив, що до змін треба йти постійно і поступово, і не чекати повної підготовки Конституції. Моя пропозиція, як я вважав би правильно, йти вперед крок за кроком. Нам не треба чекати, коли повністю буде підготований проект нової Конституції. Адже є певні сфери, де дії мають бути негайними. Одна з них – це судова система. Також, зазначив Віктор Янукович, реформи чекають і на місцеве самоврядування. За його словами, громадянське суспільство повинно брати участь у розвитку політики на регіональному рівні, а також контролювати дії місцевої влади. Найближчим часом на державному рівні буде затверджена концепція розвитку місцевого самоврядування. Визначені пріоритетні напрямки реформи місцевого самоврядування. На всіх етапах конституційних перетворень Україна розраховує на підтримку та співпрацю з Венеціанською комісією, зазначив Віктор Янукович. Саме за рекомендацією європейських фахівців Конституційна асамблея працює як самостійний та незалежний орган. Україна досягла значних успіхів у стабілізації банківської системи. Такий висновок членів місії Європейського департаменту Міжнародного валютного фонду, що вже близько тижня перебувають у Києві. Європейці відзначили також позитивну тенденцію щодо утримання Україною протягом кількох років низького рівня інфляції. Ці та інші чинники дозволяють вітчизняним урядовцям сподіватися на подальшу плідну співпрацю з МВФ та отримання чергового 15-мільярдного кредиту. Голова Національного банку України Ігор Соркін зустрівся з членами місії Європейського департаменту Міжнародного валютного фонду. Учасники зустрічі обговорили перебіг переговорів та підбили підсумки заходів, запланованих у рамках попередньої програми співпраці. Виконання наших домовленостей, визначених меморандумом про економічну та фінансову політику, досягнуто значного прогресу. Я вважаю, що це наш спільний успіх. При цьому усі свої кроки ми узгоджували з нашими програмними цілями. Європейські гості відзначили, Україна досягла значних успіхів у стабілізації банківської системи. Позитивною тенденцією є й утримання кілька років поспіль низького рівня інфляції. Ми віддаємо належне вашим досягненням в рамках співпраці. Особливо хочемо відзначити заходи, що спрямовані на підтримку цінової стабільності в країні.
Місія Міжнародного валютного фонду, яка працює в Києві майже тиждень, обговорює ймовірність підготовки нової програми співпраці. Вітчизняні урядовці планують, що новий етап спільної роботи з МВФ завершиться підписанням угоди про надання Україні 15 мільярдів доларів кредиту. Першим дієвим кроком головування України в ОБСЄ став новий імпульс у вирішенні тривалого придністровського конфлікту. Міністр закордонних справ України Леонід Кожара наголосив, що його візит до Молдови та Придністров'я дав початок діалогу між конфліктуючими сторонами. Переговорний процес продовжиться наприкінці лютого у Львові. Наступним кроком України стане вирішення гуманітарного аспекту, зокрема торгівлі людьми. Головування України в ОБСЄ почалося з вирішення питань заморожених конфліктів. Відтак, перебуваючи в Молдові та Придністров'ї, Леонід Кожара обговорив з керівниками республік подальший переговорний процес, підтримку прямих контактів між Кишиневим і Тирасполем та реалізацію конкретних дій в інтересах людей. Як результат цієї поїздки існує домовленість про те, що питання врегулювання придністровського конфлікту будуть продовжуватись. Є домовленість про те, що лідери із Кишинева, із Придністров'я найближчим часом відвідують Львів і проведуть чергову зустріч. Ми вважаємо це надзвичайно позитивним фактом, оскільки дві сторони будуть проводити регулярні постійні зустрічі. Проблема торгівлі людьми наразі залишається актуальною і для України. Зокрема, на часі залишаються відкритими питання визволення затриманих українців з Лівії та Казахстану. Міністр запевнив, що до врегулювання проблеми обіцяв долучитися і Євросоюз. Україна є на сьогоднішній день однією з країн так званих експортерів, в тому числі в контексті торгівлі людьми. Питання захисту прав і законних інтересів громадян України є одним з пріоритетів діяльності Міністерства закордонних справ і мене як міністра. Це наш прямий обов'язок. Тут існує наша безпосередня пряма зацікавленість, і ми будемо в різних форматах, і в форматі ОБСЄ, і в форматах інших міжнародних організацій активно брати участь в цих питаннях. Стратегічним питанням зовнішньої політики міністр називає євроінтеграцію України. На саміті Україна-ЄС сторони планують обговорити широке коло питань стосовно економічної взаємодії, безвізового режиму та, власне, підготовки до підписання угоди про асоціацію. Наприкінці року, ви знаєте, під час литовського головування в Європейському Союзі пройде саміт Східного партнерства у Вільнюсі, і ми розраховуємо на те, що Україна підпише з Європейським Союзом угоду про асоціацію. Серед нинішніх пріоритетів пан Кожара назвав взаємодію з Митним Союзом. Україна вестиме переговори з метою оформлення співпраці у форматі 3+1. Утім, приєднання до цього об'єднання, за словами міністра закордонних справ, питання переговорів. Головне, щоб кінцеві результати задовольнили і країни Митного Союзу, і нашу державу. До новин краю. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, перебуваючи із робочою поїздкою у Києві, обговорив із першим віце-прем'єр-міністром Сергієм Арбузовим хід соціально-економічного розвитку регіону, підсумки роботи за 2012 рік та перспективи на 2013. Керівник краю поспілкувався із віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом про життєдіяльність області в умовах опалювального сезону. Також відбулася зустріч Валентина Хоптяна із міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком, під час якої йшлося про завершення минулого сільськогосподарського року та про підготовку господарств області до весняно-польових робіт. Голова облдержадміністрації доповів про реалізацію в області низки інвестиційних проєктів в галузі агропромислового виробництва, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Про традиції польської дипломатичної та консульської служби можна дізнатися, відвідавши виставку з одноіменною назвою. Її відкрили у Тернопільській картинній галереї. На представлених стендах можна побачити копії документів і світлин польської дипломатії від початку ХХ століття і до сучасності. Проект оцінювало Міністерство закордонних справ Польщі.
Виставковий зал картинної галереї виглядає немов музей. Величезного розміру фото, на яких польські посли в Румунії, Естонії, Югославії, Франції та в інших країнах. Документи, що засвідчують діяльність консульської служби під час Другої світової війни. Історія дипломатичних установ у різних країнах. А також стенди про діяльність польського консульства у Львові. До речі, саме його 25-літтю присвятили відкриття виставки. Ця дата є надзвичайно важливою для наших двох народів. Це є вже дата нашої спільної новітньої історії, яка підкреслює наші стосунки нові. Сьогодні, я вважаю, що і Україна, і Польща, і наші спільні стосунки міждержавні є прикладом для всього світу, добрих товариських стосунків. Ми разом пройшли складну історію, але сьогодні ми є прикладом до того, як будувати партнерство. Польща здавна відстоює інтереси України в ЄС, а Тернопільщина тісно співпрацює в економічній і соціокультурній сферах з містами-побратимами – Хожевом, Радомом, Новим Томушем та іншими. В області працює 48 підприємств з польським капіталом. У нас підписані рамкові угоди з Підкарпатським воєводством, вже на виході практично угода з Великопольським воєводством, у нас є тісні контакти з Вармінно-Мазурським воєводством, а також з Люблінським воєводством. Надіємося не тільки розширити співпрацю в галузі культури, освіти, охорони здоров'я, але й в економічній сфері. Генеральний консул Польщі у Львові Ярослав Дрозд привітав тернопільську громаду, зазначивши, що у Львівському польському консульстві цей рік проголошено роком Тернополя. І нововідкрита виставка стане вагомим внеском у розвиток подальших взаємин. З нашого боку певний вклад в розвиток цього міста, області і в їхнє майбутнє. На відкриття виставки прийшли люди різного віку. Серед них – науковці, письменники, художники. Дуже приємно і вражаюче те, що відбулася сьогодні виставка. Це вперше відбулася вона така в Тернополі. Дуже приємно, що як народ український, так і польський докладають всіх можливих зусиль на об'єднання цих двох народів. Справді, протягом віків ми були поєднані, багато в кого залишилися родини в Польщі. В поляків залишилась відповідна родина в Україні, тому це потрібно справді об'єднувати, про це говорити, тому що з'єднувати сім'ї, родини необхідно. Польща і Україна зв'язані віками, але в той же час тільки останні роки Польща з Україною навели нормальні стосунки, навели дружні державні відносини. І мені надзвичайно приємно було, що сьогодні такий форум консулів відбувається вперше в Тернополі. Значить, наше місто стає в ряд відомих міст України. Після урочистостей і спілкування генеральний консул Польщі і міський голова Тернополя згадали 150-річчя польського січневого повстання, в якому брали участь українці. В обласній бібліотеці для молоді відкрили виставку творчих робіт студентів спеціальності дизайн Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу. На урочистостях цієї нагоди побувала і наша знімальна група. Уже традиційно працівники обласної бібліотеки для молоді проводять схожі заходи, метою яких є популяризація різних видів мистецтва серед молоді, а також знайомство з відомими людьми і талановитими підлітками нашого краю. Студентка Оксана представила на виставці три роботи. Це декоративні тарілки з орнаментом петриківського розпису, над якими дівчина працювала 2 тижні та готувала їх на дипломну роботу. Мені подобається, наприклад, петриківський розпис робити. Це не кожному виходить. Мені більшість так до вподобі, і я вирішила виконувати. Навіть в дизайні використовують зараз розпис стін, і в петриківському розписі дуже йде під сучасний український стиль. Це залежить на любителя, це кому як подобається вже. 54 експонати, а це здебільшого картини, малюнки на склі, вироби декоративно-прикладного мистецтва представили студенти та випускники коледжу, які готували їх у навчальному процесі. Є також тут і дипломні роботи. Роботи студентів виконані різною технікою. Це і графіка, і малюнок на склі, і квілінг.
і нитянка. Усі роботи заслуговують на увагу, адже виконані вони з любов'ю. Заслужений художник України Євген Удін каже, що в картинах чітко видно індивідуальність та стиль автора. Можна відзначити добрий рівень такий, знаєте, і в живописі, в графіці. Малюнок чудовий, живопис цікавий, дуже такий стриманий. Той живопис трошки гірший, він нагадує нам нашу Валову, де на продаж продаються. То не є така школа. Ото краще, де, мабуть, там Ганя Ткачик викладає наш член спілки, добрий викладач. І є культура кольору, розумієте, там. Хто зна, можливо, один з авторів, представлених на виставці експонатів, у майбутньому створить шедевр та прославить наш край. Нині ж оцінювати таланти чи самого автора однієї роботи замало, кажуть фахівці. Треба було би побачити якусь кухню, рисунки, ескізи, якісь інші роботи. А так, то по одній роботі взагалі судити ніколи не варто. Та і художника, навіть професіонала, теж по одній роботі практично неможливо визначати, бо це не вдячна просто справа оцінювати художника. Та в цілому оцінювати людину по зовнішності, чи по якомусь поступку, чи по чомусь якийсь, це теж не варто. Це повинна бути сукупність якихось обставин. Виставка буде діяти протягом місяця. Оглянути її можна у секторі мистецтва обласної бібліотеки для молоді. Як поводити себе на льоду і що робити, якщо ви все ж таки потрапили під кригу? Як діяти, щоб врятувати людину, яка стала беззахисною на крижаній водоймі? Дізнатися відповіді на ці запитання не лише теоретично, а й на практиці мали можливість тернопільські школярі. МНСники влаштували для них показові навчання на Тернопільському ставі. Побували там і наші кореспонденти. Хоча на вулиці вже декілька днів відлига, лід на озері ще досить товстий – до пів метра. Поки тут можна побачити лише рибалок. Але проходить кілька хвилин, і на березі вишиковується колона школярів. З'являються машини МНСників. Одягнений у водолазний костюм чоловік показує, як правильно вибиратися з-під криги. Лежачи на спині або ж на животі, поступово виповзати на поверхню льоду, допомагаючи собі руками і ногами. Головне – не панікувати. Людина, яка провалилася під лід, насамперед відчуває паніку. Тому саме перше – це треба вберегтися від паніки, намагатися, щоб людина, яка не провалилася, не намочити голову і не ковтатися води. Для того, щоб самостійно вибратися з ополонки, куди ви провалилися, треба тихенько спиною насуватися в тому напрямку на лід, де ви провалилися, і намагатися витащити ноги. Якщо вже вдалося руками там за допомогою ніг вилізти на лід, треба декілька метрів, ну мінімум метрів 3-4 відповзти в ту сторону, з якої ви прийшли, по льоді не встаючи, бо ви вже туди йшли, значить в тому місці лід вже крепший і вас витримає. І після того вже вставати на ноги і рухатись до безпечного напрямку до берега. Якщо ви бачите людину, що вибирається з-під криги, одразу телефонуйте 101. До приїзду рятувальників можна спробувати допомогти, кинувши потопаючому мотузку чи дошку. Ось і пожежні машини, тільки їх призначення цього разу дещо інше. Одягнені у теплотривкі костюми чоловіки разом зі спеціальним катамараном спішать на допомогу. Так звана рятувальна соломина також підійде. Незабаром з'являється і рятувальний катер, і також чудово справляється із завданням. До речі, школярі не лише спостерігали за ним, а й змогли прокататися. Мені дуже сподобалося, адже це дуже, дуже хороша інформація для нас. Ми навчились, як можна самому врятуватись та врятувати людей, коли вони попали в таку ситуацію. Мене дуже вразила підготовка наших рятувальних служб. Ну, багато нас навчили, ми тепер будемо знати, як допомогти людям в складних ситуаціях. Сьогодні ми вперше на такому тренувальному навчанні, і я думаю, що це було не тільки цікаво для дітей, але було і повчально. Діти вивчають курс основи безпеки життєдіяльності. Вони теорію знають, а на практиці ще їм не доводилося цього бачити от вживу. І захоплення в дітей це викликало надзвичайно велике, ну і враження, і залишилося в пам'яті, якщо, не дай Бог, десь би з кимось щось би сталося, то вони вже знають, що вони мають робити в такій ситуації.
Загалом на крижаній поверхні озера дозволяється перебувати при мінусовій температурі повітря, коли товщина льоду не менше 15 сантиметрів. Виходячи на лід, при собі бажано мати мотузку і захисний жилет. Завжди треба пам'ятати про безпеку поведінки на кризі, тому що крига може мати слабкі місця. Потрібно обходити місця при березі, де лід завжди тонший, обминати місця, де проростають кущі, верболози, тому що там лід теж не тривкий. Також не ходити поблизу устя, де впадає річка, наприклад, як у нас на каналі озеро. Там так само можуть бути бурхливіша течія і лід тонший. Тому потрібно ходити по перевірених, притоптаних стежках і завжди пам'ятати про безпеку. Цими правилами особливо часто нехтують рибалки, тому рятувальники вирішили роздати їм листівки. Потрібно, звичайно, тому що є багато людей, що не знають. Є ті, що старі рибаки, що досвідчені, то не мають досвід в цьому, то не знають, як рибати. Ну, краще не попадати. Другий змагальний день чемпіонату вищої студентської ліги серед чоловічих команд з волейболу, які тривають у Тернополі, приніс нашій команді 6 очок. Вчора збірна Тернопільського національного педуніверситету імені Володимира Гнатюка виграла із рахунком 3-0 у команди із Маріуполя. Сьогодні суперник тернопільців – волейболісти зі Львова, які також зазнали поразки із аналогічним рахунком. Кілька років тому команда під керівництвом Олени Супутницької змагалася у вищій студентській лізі. На жаль, через зміну поколінь у спортивному колективі втриматися там не вдалося. Однак минулоріч після успішного виступу у першій лізі хлопці таки відвоювали бажану путівку. Нині готові позмагатися за медалі. Результат 3-0 – це хороший результат. Ну, від гри, від хлопців чекали трошки кращої гри. Ну, але що маємо, то маємо. Наших гравців би відзначила, хотілося б відзначити Діму Бойко, діагональщик. Він себе тут проявив якнайкраще. А так всі потрошки, це командна гра, так що проявили себе всі і результат на табло. Після першого туру, який відбувся у листопаді 2012-го, команда у своїй підгрупі поступається лише спортсменам із Кам'янець-Подільського. Зауважимо, ця команда грала колись у суперлізі, тож залишається лідером. До завершення другого туру залишилося 2 дні. Наші хлопці зустрінуться із киянами та луганчанами. Більше грає роль психологічний фактор. Все ж таки в себе вдома грають, вони знають, що прийшли за них уболівати і підтримати і викладачі, і студенти. Тому тут, мені здається, що трошки зіграв іще психологічний момент. Однак найбільше випробування чекають у третьому турі, у якому суперники найсильніші. Всього у чемпіонаті студентської ліги беруть участь 12 команд. На сьогодні це всі новини. Гарного вам настрою і до зустрічі у наступних інформаційних випусках.